Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого ютуб-каналу. У нас сьогодні бандероль з аукціону Віоліті. Зараз тут дуже цікава річ. Я думаю, що багато хто з вас не знає про таку цікаву річ. Ось зараз ми відкриємо. Подивимося, що у нас тут прийшло з аукціону Віоліті. Аукціон для колекціонерів, різні колекційні речі. І тут є унікальні речі, є речі колекційні на різний смак. Все запечатано. Окремі пакетики. Так, ну що ж. Що ж, ну там бонусом у нас тут йшов металевий корпус для годинника. Старий годинник з надписом. Ну, в принципі, замовляв я даний лот не за цього годинника. Подивіться, може клейма серебро, немає. Є номер. Гмозір і Ко. Надпись. Ось такий ось корпус цікавий. Ну, в принципі, це таке другорядне, мені не дуже потрібне. Ось саме потрібне мені ось це. Відкриваємо першу. Зараз пауза. Так, мої дорогі друзі, збавились ми від пакетиків. І у нас тут чохли для годинників карманних. Такий ось цікавий чохол. Тут у нас замочок, але замочка нема. Тут у нас такий бархатний. І ось для таких ось карманних годинників. Ну, не саме під цей. Є більші там екземпляри, але колись були під такі ось чохли. Щоб не пошкодити годинничок, ось такого гарненько вставлялися. Є більші годинники. Так як під той корпус. Ось. І вони не мали кришок, а мали просто ось такий вид. І просто вкалися ось такі ось чохли. Так, кстати, мабуть, підійде, відкривається на цей даний набік. Там так собі. Скло. Ось. В принципі, ось так ось більш-менш це підходить. Ось так ось закривалося. І ось такий ось чохол, де можна було спокійно дивитися на годинник і не боятися, що ви пошкодите скло або пошкодите сам годинничок. Ось такі ось чохли. Така ось, ну, на мою думку, унікальна річ. Пару разів я приймав участь у аукціоні, щоб виграти. Ну, не щастило, цей раз пощастило, геть 4 штуки виграти. Ссылка на лот з ціною в описі, можете перейти, подивитися, також зайти на мій магазин на аукціоні Віоліті, де є багато цікавих речей. Ось, ну, як на мене, унікальні речі, цікаві унікальні речі, є більший годинник. Ось, кому потрібно для антуражу, дуже така цікава річ показувати людям. Там скло можна, я думаю, може не потрібно, може воно таке було жовте, як на цьому годиннику. І тоді виходить, у нас ця частина не є зашкоджена, не затерта, а все дуже добренько так ось зберігалося. Ну, ці чехли під більші годинники, в той час випускалися, це було десь, тут навіть є надпись у нас, Варібург. Ось. Тут у нас надпись також є. 22 1/2. Ось. Ну, цікаві. 22 1/2. Тоже є клейма. Цікаві речі. Так що заходьте на аукціон Віоліті. Дуже багато цікавих речей. На цьому є також клейма. 23 1/2. Віркман,
Так що, шкода, звісно, нема скла. Але можна добре вирізати, відреставрувати і буде якась чудова річ в колекцію. Комусь, мені, в принципі. Залишилось знайти, придбати декілька таких ось годинників. І все буде добре працювати. Всім дякую за увагу. Ці речі придбано було на аукціоні Violet. До нових зустрічей!